Оперативного командування «Південь» українська авіація завдала 11 ударів по позиціях росіян в окупованих районах Херсонської, Запорізької та Миколаївської областей. Про ситуацію на півдні України розпитаємо у військового експерта Олександра Мусієнка. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, добрий ранок. Доброго ранку. Доброго ранку, вітаю вас. Що вам відомо про нові вибухи в Криму? Ну, я можу сказати наступне, що, як відомо, внаслідок реалізації ось цієї важливої стратегії, яку ми можемо спостерігати, що роблять наші сили оборони, Збройні сили на півдні, яка полягає в тому, що фактично через знищення так званого ближнього тилу, через знищення складів із боєприпасами і арсеналів, які знаходяться на правобережному, лівобережних берегах Херсонщини, і так само через знищення засобів протиповітряної оборони і радарів з'явилися можливості, фактично, і з'явилася ось ця бавовна в дальньому тилу, можна сказати, в окупованому Криму. Тобто можна сказати про те, що для російських військ все складається вкрай несприятливо з кількох причин. Перше, це те, що все-таки, наприклад, якщо ми візьмемо вибухи, які були попередні в Новофедорівці, то вже встановлено, що завдяки цьому було знищено велика частина якраз морської авіації Чорноморського флоту Росії. Так, тому що там були знищені безпосередньо борти. Джанкой – це склади з боєприпасами, зокрема для різних ракетних комплексів, починаючи з зенітних ракетних комплексів С-300, закінчуючи градами і іншої реактивної артилерії. Те, що відбувалося вчора безпосередньо чи позавчора напередодні, ось ця бавовна, так, невстановленого походження, як кажуть в Росії, я думаю, що це продовження якраз реалізації ось цього напрямку знищення всієї військової інфраструктури, яка є в Криму і з території якого перекидається потім на південь України, де використовується для війни проти українського народу. І це вже набуло такого системного явища. Це перший фактор. Другий фактор – це те, що це демонструє прорахунки і те, що російські засоби протиповітряної оборони і інші не є такими невразливими, як їх намагається продемонструвати російська пропаганда. Та й те, що сам Крим не є ось таким непідступним авіаносцем мілітаризованим, як його називали. І він, в принципі, так само здатний до ураження. Тому я думаю, що ці удари, які пропускає Росія, вони мають досить важливу ще й психологічну іміджеву історію, і репутаційну. Тому що це ще й важливо для посилення впевненості ще більш додатково в українських збройних силах, в силах оборони, в тому, як вони можуть дійсно реалізовувати стратегію і поступово, крок за кроком, перехоплювати ініціативу на півдні на себе. Пане Олександре, ви згадали про Новофедорівку, що відомо, там знищена половина літаків, які там базувалися. А у вас є якась інформація про наслідки вибухів позавчора на аеродромі в Бельбеку? Що стосується Бельбеку, інформації менше. Тому що інформація, скажімо, вона приховується, ясна річ, максимально російськими джерелами. Можна сказати про те, що про пошкоджені літаки невідомо. Але чомусь мені здається, і чомусь я припускаю, що це далеко не останній випадок, який там стався, що там буде і не тільки там. Пане Олександре, у своїй першій відповіді ви зазначили про такий критичний стан російської ППО на півдні України, не лише в Криму. І невже у них геть погано з ППО? Вчорашня заява оперативного командування «Південь» про те, що наша авіація завдала 11 ударів по Херсонській області в окупованих районах, також по Запорізькій і по Миколаївській. Тобто дуже широка географія роботи нашої авіації. Там у росіян геть погано з ППО? Ну, справа в тому, що було б, мабуть, все набагато краще у них, якби 2-3 тижні напередодні не велася системна робота по знищенню радарів, в першу чергу. Як відомо, і це підтвердив Пентагон, Україна отримала вже першу партію ракет протирадарних «Харм»
які можуть вражати якраз саме радіолокаційні станції цільовим призначенням. По-друге, в принципі, робота, яка велася за допомогою безпілотників і артилерії по виявленню засобів зенітно-ракетних комплексів, які там були у Росії, і їх знищення, це все, в принципі, планомірно для того, щоб осліплювати російські війська на тому напрямку. І ви абсолютно слушно зазначаєте, коли надаєте інформацію оперативного командування «Південь», тому що можна простежити, що, в принципі, і раніше повітряні сили України виконували завдання на півдні, але зараз от парних вилітів українських літаків стало ще більше, що дійсно свідчить про те, що у них з'явилися додаткові можливості, які виникли якраз внаслідок того, що виникли у російських військ проблеми з ППО. Це, до речі, одна із причин, чому зараз тягнуть їх з Улан-Удэ, з інших територій, з інших куточків Росії додаткові ракети і зенітно- і пускові установки до систем С-300. А наскільки це взагалі дороговартісна техніка і який запас у росіян неї? Ну, що стосується запасів, то на сьогоднішній день можна сказати, що достеменно порахувати кількість ракет досить важко, тому що вони залишились ще з радянських часів і випускалися в ті часи, я маю на увазі, до С-300. Тому сказати про точну кількість важко. Можна сказати про те, що у російських сил на сьогоднішній день і у Росії зменшилися можливості для їх поновлення. І вони зосереджуються на тому, або на випуску старих зразків, до якого є обмежені можливості, або до ремонту, модернізації того, що є, що залишилося. Загалом можна сказати, що С-300 дешевший порівняно із С-400 чи С-500, який вони зараз там розробляють і на стадії випробувань. Але в будь-якому випадку, якщо подивитися по ракетах, по зенітно-ракетних комплексах, реактивній артилерії і загалом снарядів, то на сьогодні є підрахунки фахівців. James Foundation, яка провела такий досить ретельний аналіз фаховий, і в принципі вони вже встановили, що на поновлення того, що Росія вже використала проти України, потрібно близько 100 мільярдів доларів.